Моє вітання, проєкт «Лікар онлайн», і ми розпочинаємо свою роботу. Для початку привітаємося з нашим сьогоднішнім гостем, який буде давати відповіді на мої запитання у студії. Це лікар-невролог клініки «Мотор Січ», пан Дмитро Дац. Дмитро, я вітаю вас у студії. Добрий день. Сьогодні поговоримо на злободенну тему, поговоримо про стреси, поговоримо про те, як наше тіло на них реагує і до чого, власне, може привести цей хронічний стан. Тож, стрес, стресові ситуації, яким чином наше фізичне тіло дає відповідь на нього? Ну, дивіться, на початку поговоримо, що таке стрес. Стрес – це нормальна реакція організму на зовнішні збудники. Тобто, в принципі, природа, еволюція створила людину так, що нам потрібно себе якось захистити. Да? Тобто, спочатку людина жила в невеликому там общині, да? А потім пішла розвиватися. Того є, скажімо так, емоції природні і неприродні емоції поділяються. Природні емоції – це страх, це злість, там, ненавість, це те, що нам допомагає спасати наше життя, да, уникати там смерті. Ну, от саме таке просте, треба зрозуміти, навіщо нам це потрібно. Ну, допустимо, якщо бачимо якусь небезпеку, да, то же саме там візьмемо там тигра того ж, чим на нас хтось нападає, то організм діє як? Він включає гормони стресу, які знаходяться в наднирниках. Організм починає, приток крові йде до всієї мускулатури, м'язи починають працювати, тобто організм починає, трухає, да, як кажуть, от в таких стресових ситуаціях. Починає працювати симпатична нервова система, і у людини один є такий показник – бий чи тікай. Uh-huh. От. Якщо ми беремо неприродні фактори емоційні, то це є заздрість, дратівливість, це те, що ми набули вже в процесі еволюції і останні там 500 або там 1000 років, да, коли людина почала жити в общині. То ці емоційні фактори, вони негативно впливають на здоров'я, вони є більш на продовженні, да, на більш довгий термін, да. І вони завдають організму більш тяжкі незгоди, скажімо так. Стрес ми можемо поділити на хронічний і гострий, да, ситуації. От ці от природні – це гострий стрес, коли тут, зараз, потім він там проходить. А якщо хронічний стрес, то це теж, точно так же, як, допустимо, на організм діє зовнішній фактор болю. Да? Якщо ми будемо постійно термічним там фактором впливати на шкіру, то буде опік. Точно так же ми можемо і на стрес це прийняти. Якщо постійно буде якийсь подразник, то постійно буде у людини якісь захворювання. Є різні там в інтернеті, там можна навіть подивитися, які негативні емоції приводять до яких там наслідків захворювання. Навіть є клінічні випробування, які показують, що або гострий виражений стрес, або постійний хронічний стрес, він впливає навіть на виникнення раку в організмі, тобто захворювання цих от. Також стрес є збудником хронічних захворювань. Тобто у кожного пацієнта є якісь хронічні захворювання в будь-якому випадку. Тому що кожен організм, він індивідуальний, і у когось щось ламається раніше, щось, якийсь, скажімо так, орган чи система органів піддається, може неправильно працювати, і таким чином, тобто під оцими стресовими ситуаціями відбуваються ці от захворювання. У віддаленій перспективі, які хвороби зараз можуть погостритися у більшості з населення через фактор стресу? Ну, якщо ми говоримо про віддалені, то насамперед це хвороби серцево-судинної системи, це гіпертонічна хвороба, це ішемічна хвороба серця, це інфаркти, інсульти, також це захворювання дихальної системи.
От, ну і онкологічні захворювання, які також будуть. І про це ну, треба знати, що після закінчення війни, після того, в якому ми стресі зараз перебуваємо, то буде всплеск онкологічних захворювань. На жаль. Скажіть, спостерігаючи за собою, спостерігаючи за своїми близькими, коли і за якими факторами ми можемо зрозуміти, що потрібно вже звертатися до профільного фахівця, до лікаря йти? Якщо стрес переходить, ну скажімо так, да, якщо стрес переходить в інші хронічні стани, такі як невроз, невротичні розлади, то якщо людина не може сама з цим справлятися, то тоді вже потрібно звертатися до лікаря. Якщо у нас з'являється синдром навязчивих ідей, тобто людина зациклюється на якомусь факторі, якщо при виникненні у цьому стресу вилазять хронічні захворювання, то, в принципі, можна вже звертатися до лікаря. Панічна атака, як гострий прояв взагалі відповіді фізичної, так, на нервовий збудник. Розкажіть, будь ласка, про цей Дивіться, в принципі, про панічні атаки, вони можуть бути і в нормі, і в тих людей, які... скажімо так, ну, не так дуже підвержені стресових ситуаціях. В принципі, от що ще потрібно сказати, що у нас же є захисний механізм, який захищає нашу нервову систему. Але кожна людина різна, і кожна людина, у неї захисні механізми працюють по-різному. Да? Оці от, хтось, от як є там чотири типи темпераменту: сангвінік, холерик, да, там флегматік. От. І це ну, якби більш узагальнене таке поняття. Но чому це зробили? Тому що кожен організм він реагує по-різному на зовнішні подразники. Хтось підвержений емоційно, хтось не підвержений. І от люди, які підвержені емоціям, вони чаще хворіють оцими от панічними атаками, у них чаще всього це буває. Тому, як в принципі, вони знають, як з цим боротися. Якщо хто не знає, якщо вперше це з'являється, ну, чаще це буває, в принципі, якщо людина знаходиться в середовищі, там, де велике скупчення людей, або там в транспорті, да, або в якійсь новій середовищі для себе. От. І в таких от ситуаціях, ну, потрібно спочатку опанувати себе, взяти себе в руки, тому що саме більше, що вражає в такому в плані, це страх смерті, що я зараз тут зараз помру, що зо мною відбувається. Тобто всі панічні ці стани, вони відбуваються за того, що людина не знає, що з ним проїсходить. Mm-hmm. Да? Коли людина там не один раз, не два, не три, це вже відбувається, тобто, в принципі, вони легко з цим справляються. Якщо це в перший раз, то потрібно взяти в себе в руки, опанікувати, що я не вмираю, зі мною, в принципі, все нормально, нічого страшного не сталося. Потрібно виконувати дихальні вправи, тобто глибоко вдихувати і повільно видихати. Таким чином ми стимулюємо парасимпатичну нервову систему. От, точно так же можна взяти, є там в літаках, допустимо, або в принципі є такі невеликі пакетики бумажні, да, то в принципі можна в них подихати, тому що надмірне постачання СО2 в організм, яке ми вдихаємо повторно зі своїм видихом, воно розкриває периферичні сосуди кровоносні і, в принципі, стимулює приток крові до мозку. От, і таким чином теж пацієнт може справлятися. І потрібно, звичайно, заспокоюватися. Є самі прості там варіанти – це взяти барбавал, тут же карвалол, там, накапати собі каплі, чи те, що можна взяти безрецептурні препарати – тот же самий валідол, да, який кажуть, це від серця. Насправді валідол не допомагає від серця. Від серця у нас тільки є нітрогліцерин. Валідол – це більш заспокійливий препарат. І чаще все-таки, коли там у пацієнта з'являються якісь кардіальні болі, тобто в області серця, він кажеться, що це серце, я зараз помру. Ні, чаще всього це, якщо немає якихось там спадкових захворювань або вродженої там кардіальної патології, то це, і, ну, якщо ми говоримо про більш-менш молодий вік, да, там, до 40, до 50, то, в принципі, процентів 90-95 – це от, перекардіальні болі, які свідчують про те, що серцем все нормально, ну, от болить, може, і спина боліть, і давати такі от болі, біль. До речі, про біль. Якщо говорити про стрес у розрізі саме болю, хронічного болю особливо?
Дивіться, стрес взагалі запускає каскад больового синдрому. Тобто у пацієнта, допустимо, є хронічний біль в спині, або ну, періодично з'являється біль в спині, ну, там процентів 80-70 взрослого населення у всіх хоч раз боліла спина. Це не означає, що там є якісь грижі, протрузії чи ще там що. Це є біль в суставах, в м'язах і чаще все-таки біль проявляється іменно м'язовий. От коли там приходять, допустимо, дуже часто до невролога і зразу приносять МРТ чи там комп'ютерний томограф і кажуть, от в мене там грижа чи протрузія. Ну, процентів 70-80 – це є м'язовий біль саме. А м'язовий біль запускається от при стресових ситуаціях. При каскаді, коли запускаються там гормони наднирників, то м'язи, от те, що ми спочатку да, говорили, що організм стискається, м'язи починають працювати, це дрож виникає в тілі. Це для того, щоб організм був здатний взяти, щоб м'язи розігрілися, і людина взяла і побігла, втекла. І точно так же, це ж ну, раніше треба було тікати, зараз не обов'язково втікати. От, але спазм цей, мишці починають розігріватися, і відбувається спазм. І там, де чаще у нас є проблеми, тобто там шия або поясниця, там відбувається мишечний спазм, можуть утворюватися навіть тригерні точки. Це точки, які ну, більше всього біль в них виникає. От, і потім пацієнт приходить, починаємо виясняти, і да, це після якихось стресових ситуаціях. Якщо хронічний, ну, хронічний стрес, да, то ну, зрозуміло, до чого це все приводить. Тобто це постійний біль. А хронічний біль, якщо ми беремо це більше 3 місяців, то це вже виникає нейропатичний біль. То це біль, який з'являється вже в головному мозку, формується рефлекс. І там вже зовсім інше лікування. Такому пацієнту потрібно антидепресанти, там психотерапія, тобто фізіолікування, ну, тобто, щоб розірвати цей от рефлекс, який у нас сформувався. Чи можна на біль, який приходить у разі стресу, впливати медикаментозно? Чи спочатку потрібно заспокоюватися просто? Ну, спочатку потрібно заспокоїтись, звичайно. В принципі, ми назначаємо навіть таким пацієнтам, є у нас там група препаратів, пригабаліни так називаємо, вони і заспокійливі, і знімають біль. В принципі, як центральні аналгетики діють на організм. От. І таким пацієнтам ми теж їх назначаємо. Тобто, якщо я бачу, що людина до мене приходить і ну, якась вона нервозна, да, є якісь роздражаючі фактори, то ну, паралельно з тим, як ми назначаємо там нестероїдні протизапальні терапії, там і релаксанти, фізіопроцедури, то таким пацієнтам теж потрібно заспокійливати. Тому що якщо ми не заберемо фактор, який провоцирує це все, то ну, на захворювання ми ніяк це не подіємо. Чого, ну, допустимо, раніше от, назначали, да, і зараз там, ми любимо назначати там, фізіотерапію або там, на курорт відправляти, тому що нервова система розгружується, і пацієнт відпочиває, йому становиться легше. Да? Ну, а не тільки там лікарство дати йому, а він далі піде там на роботу, на яку у нього кричить начальник, і точно так же в нього все далі продовжується. А коли пацієнт навіть там ходить тобі на масаж або там на ванни якісь, то він вже там розгружається, йому становиться легше. Нервова система сама себе відновлює, можна сказати. Психологи, психіатри. Чому не потрібно боятися других? Ну, і психологів не потрібно боятися. Да? У нас щось є в країні, да, така, ну, це зараз вже не так сильно да, уходить, а раніше всі вважали, що справлятися зі своїми проблемами потрібно самому. Тобто нікуди не звертатися, там, ні до сусідів. Раніше взагалі була партія, яку робили комсомольні з'їзди, і всі розбирали твою ситуацію. Да? Зараз, слава Богу, цього вже немає. Є люди з освітою, які в цьому розуміються, які можуть допомогти, вислухати, да, це якщо ми говоримо про психологів, і скоригувати. Навіть зараз є психотерапія, когнітивна психотерапія, так називаємо. Це мало спеціалістів у нас є, але, в принципі, воно розвивається. Коли людині розказують, як самому собі об'яснити, пояснити, як боротися зі своїм станом, що це потрібно прийняти і з цим потрібно жити, ну, от такий от організм, да, склонний до невролога, до стресів.
І потрібно з цим жити. І, в принципі, коли виходять ці відбуваються напади, то треба з цим боротися. Психіатрів теж не потрібно боятися. Це точно такі ж врачі, як і неврологи, і терапевти. Чогось вважається, що піти до психіатра – це стидно, це зазорно, а я ще не псих, і, в принципі, мені ще можна до невропатолога. Ну, благо, у нас в клініці є психоневролог Юлія Вікторовна, яка займається і психотерапією, і працює як психіатр, да, і як от… суміжна спеціальність. Так, да, так, да, так. Да, да. І це дуже спасає, тому що в неї на дверях написано психоневролог. І коли люди приходять, то це от слово психіатр, вони вже от цього трошки абстрагіруються. От, а психіатри теж допомагають. У нас в городі, в місті, є відділення неврозів, в якому теж лікують, і, в принципі, непогані результати маємо. Тому, в принципі, не потрібно боятися. Якщо вам говорять, що вам потрібно до психіатра, то треба брати і йти. Порушення сну, проблеми, з якою стикнулися чи не всі зараз, від дорослих до малих, гігієна сну. Да, дивіться, сон – це найважливіше, мабуть, із того, що у нас є в організмі. Багато хто недооцінює сон, вважають, що сон – це пуста трата часу. От, але сон є, ну, вважають, що мозок там не працює, але мізок працює зовсім по-другому під час сну. Там проходять процеси якби відновлення, процеси стабілізації, чого раніше, да, казали, там, утро, вечора, мудрині. Да? Того, щоб піти поспати, і, в принципі, ритми сну, вони розложують там твої проблеми по полочкам, тобто все за день ту інформацію, яку ми получаємо, під час сну вона вся класифікується, тобто складується туди, де нам потрібно. От. І тому, в принципі, сон дуже важливий. В сучасному світі депривація сна – дуже велика проблема. Тому що, ну, по-перше, це ми спіткнулися з цим при процесі індустріалізації. Тому що раніше як було? Було мало дневного сну, або, да, якщо ми беремо навіть там село, тобто, в принципі, там більш-менш сон. А в містах великих дневне світло, воно впливає на виробітку мелатоніна в організмі. А мелатонін – це гормон, який дає нам, ну, саме сон, який організм відправляє в сон. Да. От. Тому депривація цього гормону під впливом ламп, цього дневного освіщення, да? Телевізор, телефон, негативно це все впливає. І плюс до того, що ми втрачаємо кількісне, скажімо так, ну, по кількості години сну. Да. Людина, яка спить менше 4, ну, навіть менше 6-7 годин, то ризики розвитку захворювань, там, серцево-судинної системи, вони виростають, навіть там захворювання на діабет і тому подібне, да, оці всі метаболічні синдроми. Чого зараз пішла ж мода на спорт, спортзал, да, там, чого кажуть, що для того, щоб отримати якісь результати в спортивному залі, потрібно ну, питання правильне і регулярний режим сна. Тому що під час сну, ми ж говорили, те, що все відновлюється в організмі. От. Тому, в принципі, сон дуже важливий. Якщо ми, от чого діти, да, повинні там більше відпочивати і більш, ну, времені на сон уділяти? Тому що у дитини до 4-5 років формується до 80% інформації. Ту, що вона за життя все своє получає. Тобто до 5 років оці всі 80% це все є. Для того, щоб стабілізувати цю всю інформацію, определити, куди, що, як з цим подалі жити, тому і дитині потрібно більше спати. Зараз велика проблема зі сном у підлітків. Взагалі у підлітків по клінічним цим випробуванням є такий цікавий фактор, що
підлітки повинні лягати чуть пізніше і просипатися теж пізніше. Тобто у них нормальний циркадний ритм, це десь з 11 до 10, і вони повинні оцей час. Да. А в нас же 7-6 утра, вони всі в школу бідні йдуть, не висипаються. Потім починається когнітивне порушення. Якщо він лягає там не в 9, не в 10, один, а пізніше, і це все время він сидить там в гаджетах, де знижається мелатонін і знижається сама качество сна, тобто ми в тому виходять у нас великі проблеми. Тобто і сама структура сна, вона повинна розполагати, це ми поговоримо, про гігієну сна. Тобто як до цього, я розповім, як готуватися до сну, що це, в принципі, ритуал. Ще важливий такий момент, є така проблема, як храп. Да? Uh-huh. Тобто люди, які, в принципі, храплять, у них так називаємо ночні апноя. Тобто людина задихається вночі. Чаще цьому все-таки підвержені люди з ожирінням. Вони хворіють гіпертонією, вони хворіють стенокардією, атеросклероз, також може бути сахарний діабет. І, соответственно, є клінічні дослідження, та це, в принципі, вже все доказано, що під час сну наступають ці от паузи, коли людина не дихає там одну хвилину, дві хвилини, а це мозок іде, кисневе голодування мозку, і на протязі от ночі у нього можуть бути такі остановки там до 10, до 20, деякі до 40, до 50 доходить. От, і потім людина просипається, вона не може вести активний спосіб життя. Такі люди, коли вони звертаються до пацієнтів, це тоді, коли вони починають засинати за рулем, це те, що є опасно, да? І там на нарадах. Взагалі, чаще це все-таки великі начальники, дядьки з великим животом, які за собою не дуже слідкують, таблетки пити не хочуть. От, і, в принципі, є з цим велика проблема. Як вирішити це? Апноя лікується тільки одним. Є спеціальні такі апарати, які ставляться, одіваються такі маски з трубкою, ставиться апарат на тумбочці, і людина з цим спить. І коли остановка дихання йде, то він за тебе починає дихати. Угу. От. Стоїмость такого апарату десь в районі там 4. Десь от 3, мабуть, є китайський, і до 10 тисяч доларів. В принципі, це те, з чим пацієнт буде жити, і він продовжує, строк життя на 10-15 років. Тобто, чи коштує це ці гроші? Навірно, так. Да. От, якщо ми говоримо про гігієну сну, то сон – це ритуал. Ритуал, який ми повинні продовжувати, тому що якщо взяти маленьких дітей, то коли ми готуємо їх до сну, то це ж не просто так, що взяли дитину, уклали. Тобто спочатку ми купаємо дитину, обмиваємо, змиваємо все негативне, якщо ми з енергетичної точки зору беремо. А так, в принципі, коли йде воздействие води на організм, то, в принципі, організм розслабляється. От тепла вода, м'язи розслабляються, становиться легше, розкриваються кровоносні сосуди периферичні, і вроді як трохи отак остиваєш. Потім що ми робимо? Дитину одіваємо в чисту піжаму, ложимо в чисту кровать і починаємо там ілі розмовляти, розказувати казки, якось підготовлюємо. Тобто дитина не може просто так лягти і за хвилину відключитися. Mm-hmm. Да? Тобто це займає там получаса, іноді до двох годин, в принципі, як кожного по-різному. Точно так же і взросла людина повинна на це все звертати увагу, тому що ми, як у мене деякі пацієнти приходять і говорять, я вже 2 роки не сплю. А чого ви не спите? Якось не сплю, я кручусь, верчусь. А в чому причина? Раніше я приходив, лягав, і за 15 хвилин я вирубався і всю ніч. Якщо я не бачу сни, то це значить, я хорошо висипаюся, то це, в принципі, добре. Ні, це не добре, це теж не є хорошо. Про сни теж поговоримо. Є таке поняття гігієна сну, тобто до нього потрібно готуватися, потрібно перед сном зробити собі чисте ковдру,
чисту постіль, щоб воно все було виглажене, скажімо так, красиво, щоб до нього хотілося туди лягти, да, на якесь там кодло непонятне, де ти спати, в принципі, не будеш. От, прийняти душ там, чи вмитися, от, і лягти. Лягати потрібно без планшетів. В спальні взагалі не потрібно, не повинно бути телевізор, да, який, в принципі, ми дивимося, потім, в принципі, засипаємо. З утра просипаємося, вроді і поспали там 7-6 годин, а голова така от тянуча, куча мислей, тому що перед сном тільки один телевізор, а які зараз новини? Зараз новини всі не дуже хороші. Непонятно, що буде далі. От. Тому, в принципі, абстрагуємося, можна книжку почитати. Можна музику послухати, да, там то ж саме на телефоні. Є програми там відходження до сну. Але без того, щоб дивитися на екран, без того, щоб включати денне світло. Угу. От. В принципі, можна також теплий якийсь там напій, да, там, чи чай, чи молоко тепле, то в принципі то це все можна теж використовувати. Да. Про сни. Дивіться, сни – це така цікава штука. В принципі, вважається, що є дві фази сну. Є бистра фаза сну, є медленна фаза сну. От в бистрій фазі сна це якраз у нас виявляється, оці от сни проявляються. Коли там розказують про сонники, то все єрунда повна. Сон – це чисто твій опит, який ти получаєш на протязі свого життя. Він потім проявляється. Вважається, що під час сну очищається мозок. Тобто у нас є зляльна система, яка виконує функцію чистки. Тобто як форматує там диск, да, розлужує всю інформацію. От під час сну якраз відбувається оця от чистка нашого комп'ютера. Тобто це дуже важливо. Сни бачать всі люди. Якщо люди кажуть, що я не бачу сон, значить він просто його не пам'ятає, нічого цього страшного немає. Але якщо взяти там пацієнта, якому ми робимо там, ну не ми, сонографію проводять, да, то ми бачимо ці всі ритми, які проходять, і в принципі сни бачать всі, але не кожен їх може запам'ятати. Ну це взагалі не страшно. Тобто, якщо сняться кошмари, то як це з точки зору фізики? Кошмари сняться, от коли у нас є неврози, неврастенії, коли є синдром навязчивої ідеї, тоді сняться кошмари. Кошмар можна навіть, скажімо так, є таке поняття, як організм, допустимо, підготовлює тебе до того, що є якась там опасність, допустимо. От приходиш ти на роботу, бачиш, що в тебе все розложено однаково, да? Все там папки з одної сторони, там документи, все на столі, все лежить однаково. А один раз ти прийшов і бачиш, що щось змінено. Ти можеш цього не замітити, але підкоркові структури, вони бачать, що щось змістилося. І під час сну тобі може сниться якийсь там кошмар, який каже, що там attention, внимання, що щось у нас щось не так. І ти тоді стаєш і аналізуєш, що тебе, скажімо так, підкоркові структури, мозок тебе предупреждає до того, що щось відбувається, в тебе хтось лазив там в документах. Надо, значить, щось до цього. От, а так кошмари, то ж саме буває там після стресові синдроми. Понятно, що зараз буде багато людей з після стресових розстройствах і тому подібне. А це які? Люди, які з зони бойових дій. Я маю на увазі, після стресові розлади, це які розлади? Це ті, які впливають на сон, які кошмари у них будуть сниться. Тобто вони не зможуть нормально функціонувати. Сон для них стане, скажімо так, якоюсь такою річчю, що сон – це рівняється, скажімо так, стресу, це потім погане самопочуття. Точно так же, як діти будуть боятися вибухів, гучних звуків, салютів. Тобто ми цього ще довго не будемо потім робити ні на Новий рік, ні на які там праздники. Це аби побороти ці стани до лікарів, неврологів? До психотерапевтів, до психологів, да, до неврологів. Є сомнологи, у нас їх не так багато. Тобто це в великих містах, да, є сомнологи, які там в Києві, напевно, є, які займаються чисто сном, у яких є апарати для сонографії, які є з кімнати, туди пацієнта кладуть, на голову цепляють датчик, і вони таким чином і слідують це все.
І ще я не дуже взагалі не люблю назначати снотворні препарати. Снотворні препарати по своєму фактору дії на мозок, вони, скажімо так, не діють як фізіологічні ритми сну. Uh-huh. Тобто вони змінюють, це одно. Тобто мозок не працює під час сну седативно на цих снотворних препаратах так, як він повинен. І вони п'ються не більше там, місяця назначаються. Uh-huh. Тобто це можна назначити людині там, гостре порушення сну, якщо є джетлаг синдром, тобто uh-huh. там перельоти. Він не може заснути, він не може адаптуватися. Тобто, да, там можна 2-3 дні поприймати, а потім, в принципі, потрібно від них відказатися. Якщо є у пацієнта, допустим, там гострий біль, який він не може, не дає йому спати, то теж можна дати такому пацієнтові снотворне, він виспиться 1-2 дні, от, і йому стане краще. Ми навіть пацієнтам, які поступають з гострою болю, які там 10-12 днів, да, він каже, я не можу спати, у мене там болить спина, де я там в ногу, там грижу чи ще щось. От. Ми таких пацієнтів максимально седатуємо, щоб, угу. тобто, щоб вони заспокоїлися і щоб вони виспалися. І от коли вони висипаються, їм вже становиться легше, тому що організм сам себе починає відновлювати. Тобто це дуже важливо. А мелатонін якщо приймати? А ми ж балакали, що мелатонін він дає тільки оце засипання, тобто відходження до сну. Якщо хтось не може заснути просто. Може, ну мелатонін не завжди буде допомагати. Буде і його потрібно правильно приймати. Там потрібно приймати одну таблетку за 2 години до сну і одну таблетку зразу, от коли вже лягаєте. Тобто таким образом. Ну він не завжди працює, тому що є другі причини. Не із-за того, що, допустимо, низький уровень мелатоніну, або він там не виробляється, а із-за того, що є якесь невротичне захворювання, є мислі, з якими людина лягає, і не може розслабитися, не може заснути. Те, що постійно в голові одна якась ідея того, що мені там потрібно це зробити, або я там це не зробив, або якісь там інші щось відбувається. Все. Дмитрий, я дякую вам за те, що сьогодні поговорили зі мною, за поради. Дякую. Дякую. Нагадаю, що сьогодні ми говорили із лікарем-неврологом клініки Motor Січ Дмитром Дацем. Якщо ви хочете потрапити на прийом до нашого сьогоднішнього гостя або до будь-яких інших фахівців із клініки, номер телефону просто зараз перед вами. Будь ласка, ви можете його використати. Все буде Україна, все є Україна. Тримаємося. Висококласні фахівці на сторожі вашого здоров'я. Клініка Motor Січ – це один з найкращих медичних закладів на південному сході України. Поліклініка на 800 відвідувань, потужна діагностична база, лікарі з багаторічним досвідом, сотні здорових пацієнтів. Наша адреса – Запоріжжя, Білова, 6. Телефони 099-239-78-79, 068-018-55-65 або 099-644-95-19.